Численні безпілотники атакували Крим. Масована атака чи чергові бойові голуби з українських біолабораторій. В цьому нам треба точно розібратися. На півострові ніч була неспокійна. Про це й поговоримо. Друзі, це «Фабрика новин». З вами я, Анастасія Федор. Отже, в 6:30 ранку гауляйтер Аксьонов підняв всю пропагандистську сферу на ноги своїм повідомленням. Немає що спати, вже сонце встало. Глава окупаційної адміністрації Крима повідомив, що півострів атакували з усіх сторін. Далі цитата. За сьогоднішню ніч і утро на території Республіки Крим зафіксовано 9 БПЛА, 6 апаратів збите з силами ПВО, 3 заглушено і посаджено средствами РЕП. Один безпілотник зазонірував в Красногвардійському районі села Докучаєва. Жертв нет, в ряді домов вибіти стекла. Кінець цитати. Звісно, цю гарячу новину розібрали по паблікам і новинним ресурсам всі росіяни. Втім, ніяких підтверджень, словам Аксьонова, немає. Крім двох захудалих фотографій нібито збитого безпілотника десь на території півострову. Фото влюкував кремлівський МАШ. Ні відео збиття, ні фото потрощених вікон будинків, ні коментарів очевидців про вибухи. Нічого за дивним збігом обставин не просочилося в інтернет. Чи на Росії вже так швидко навчились інформаційній тиші? Мало віриться. Тож, вся інформація, якою ми оперуємо, наразі взята з повідомлення самого Аксьонова. За його словами, Крим атакували 9 безпілотників. 6 з них дивом збила російська ППО, яку всі дуже люблять, але чомусь в суперзахищеній Москві ворожа протипітряна оборона не може збити БПЛА. А от в Криму, будь ласка. То варто зробити висновок, що український окупований Крим росіяни більше оберігають, ніж свою рідну Москву. Хоча варто зазначити, що українські сили оборони дійсно впевнено стоять на шляху звільнення наших територій, до яких, звісно ж, відноситься і Крим. Буданов не раз казав про плани щодо його деокупації, а представник ГУР Юсов заявив, що звільнення планується на теплу пору року. Тож, поки ми з нетерпінням чекаємо насичений російськими військовими базами півострів, регулярно відвідує бавовна. Повітряна небезпека в Криму була оголошена ще влітку 22-го року, і відтоді українська влада це застереження не скасовувала. Днями Головне управління розвідки повідомило про те, що окупанти продовжують збирати валізи із надією дивитися в сторону Кримського мосту. Так, за інформацією ГУР, російська компанія «Чорноморнафтогаз», що базується в Криму, активно розробляє плани щодо евакуації своїх співробітників та їхніх родичів з півострова. Всю цю надважливу інформацію щодо подій на окупованій території розвідники отримують від небайдужих українців. Тож у відомстві закликали не припиняти цю роботу, а ще більше працювати на перемогу, наближаючи день підняття жовто-блакитного прапору над Кримом. Ну що ж, друзі, ви були на «Фабриці новин», ми до вас з гарними і приємними новинами, а ви нас за це підтримайте. Нам дуже потрібна ваша підписка, якщо ви ще не доєдналися до нас, ваш лайк, аби наш контент якнайшвидше доходив до слухача. Та, звісно ж, пишіть в коментарях, як ви думаєте, чи правдиву інформацію розповсюдив Аксьонов.